У мене вийшла чудова рулька у пиві, гарна. Привіт, друзі! Сьогодні я готую отаку чудову свинячу рульку запашну. Рецепт дуже простий. Зараз я її підмастю прянощами. Трохи чорного перця, це свіжомолотий, але я ще трохи його розмилю у ступці. Зерна коріандру. Оце гірчиця. Трохи духом'яного перцю. Отак, досить. А потім я притрусю ще червоним гострим перчиком. Також у мене є лаврушечка і часничок. Трохи нашпигую її часничком. Отакі великі дольки. Щоб сіль і прянощі краще лягали, я змастю рульку трохи олійкою. Класно пахне. І трошки ще гостренького перчику. Щоб рулька під час запікання не висихала, я її так трохи прикрию фольгою. Поки я кладу сюди, щоб дізнатися, яка температура в духовці, тому що вона без термометра. Пройшло хвилин 10-15, зараз температура вже трошки успокоїлася, 206. Ну, у цьому діапазоні я буду одну годинку запікати рульку. Добавляю сюди звичайного світлого пива трошечки. І кидаю сюди ту лаврушку, яку я достав. Зараз температура вирівнюється, і я буду готувати свинячу рульку до температури всередині шматка 85 градусів. Я думаю, що свиняча рулька вже повністю готова, тому я беру отак, вимикаю температуру і даю їй декілька хвилин там постояти і достаю. Температура внутрі шматка м'яса піднялася до 89 градусів, це природньо, і тепер будемо його куштувати. Оу, красиво, і юшечка є. Гаряче. Ха! Вона м'яка. Справді м'яка. Угу. Я задоволений. Саме я відчуваю природній смак і м'яса, і його текстуру не таке, як ото тушонка, яка розлазиться у тебе у тарілці. М'ясо повністю готове. У середині температура була 89 градусів. Чудово, нормально. Видно, що сік є, нікуди він не втік. І ще раз. Так, солі трохи маловато. Часничок є, прянощі є. Шкірка. Дивіться. Клас. Красиво. Аромат пивка.
Да, все, воно. Я дуже задоволений. У мене вийшла чудова рулька у пиві, гарна, дуже-дуже апетитна. Друзі, якщо вам сподобався мій рецепт, готуйте по моїх рецептах, ставте отакі, отакі величезні вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Пам'ятайте, кухня – це найспокійніше місце.